Зі скандалом але ж ухвалили. У Дніпрі пройшли громадські слухання. На них розглядався проєкт Дніпроводоканалу про підвищення тарифу на воду у 2020 році вдвічі. Учасники зібрання підтримали пропозицію комунальників. Відтак, якщо Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг ухвалить розрахунки водоканалу, закуп води у наступному році дніпрянам доведеться сплачувати щонайменше 14 гривень. Для порівняння, нині цей тариф трохи більше 7 гривень. Частина учасників незадоволені. Кажуть, розрахунки необґрунтовані та завищені, а призначення слухань на середину робочого дня – маніпуляція. Мовляв, зацікавлені городяни не могли прийти на обговорення. Та на фінальну резолюцію ці думки не вплинули. Проєкт підвищення тарифів ухвалили більшістю голосів, відтак його розглянуть у Нацкомісії. На этих первых слуханиях мы просто презентуем тот расчет, который был выполнен сотрудниками водоканала согласно постанов Нацкомиссии. То есть дальше по постанове мы до 1 июня передаем пакет документов, и у Нацкомиссии будет достаточно времени, практически полгода, чтобы рассмотреть, разобраться. И дальше будут вторые громадские слухания, и мы надеемся, что... С 1 января 2020 года уже тарифы будут установлены.